мабуть, пора на море. Я вже й весь наплавав. Але ми ще не вміємо плавати. Після маминого експерименту ми не боятимемося купатися на морі. Для експерименту нам потрібна вода, сіль і два яйця. Собі дві ложки солі. І розмішаю. Для експерименту ми беремо яйця і кладемо у воду. Твоє яйце плаває, а моє потонуло. Тому що солена вода має більшу густину. Густину? Ну це густіший за компот. Ну чого, Лопо, ми точно навчимося плавати. І це зовсім не класно.